Ця осіння пора щедра на свята. 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек, свято бібліотекарів та любителів книги. А Міжнародний день музики щорічно відзначається у всьому світі 1 жовтня. З цієї нагоди працівників смілянських книгозбірень, публічних і шкільних, та керівників музичної школи і школи мистецтв запросили на урочисту церемонію. Шановні працівники бібліотечної сфери, я горда тим, що в нашому місті є такі люди, як ви. Я горда тим, що наші бібліотеки, як шкільні, так і вся централізована галузь бібліотечна міста, посідають передові щаблини не тільки в місті, не тільки в області, а знані і на теренах України, і за кордоном. Книга – це та мудрість, без якої людина не може жити. Книга наштовхує, книга допомагає, книга дає нові знання, пізнання, мислення і крок вперед. Від імені міського голови, від цієї нашої команди, від себе особисто, спасибі вам і вас зі святом. Це був вересень, є 1 жовтня, є день музики. Знаєте, я сама закінчила музичну школу. Без музики теж не може людина існувати. Це позитив. Це комфорт. Музика буває різна, яка надихає. Надихає на подвиги, на вчинки, надихає на спокій, на розвантаження. В нашому місті є два чудових заклади. Це музична школа, яка знаходиться в районі Шевченкова, номер 2, і школа мистецтв. Є, звичайно, і працівники, викладачі і вчителі музики і в школах – це люди також творчості, також небайдужості. І вони також виховують наші дітей. Сьогодні присутні два керівника. Вашій особі прийміть найщиріші вітання всім вашим колективам. Я хочу також побажати розвитку, натхнення, творчості, нових досягнень. І хочу побажати всім нам, перш за все, це перемоги. Мирного неба. І дійсно дякуємо сьогодні, напевно, Збройним силам в першу чергу, що ми ось тут можемо зібратися, можемо почути ці гарні слова і взагалі поспілкуватися і подивитися спокійно в очі один одного. Шановні колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Хочу сказати, що в цьому році у нас, мабуть, був рік бібліотек, бо це так і є. Ви зробили дуже багато, не будемо перераховувати всі досягнення, і гранти, і проекти, і стали притиском для наших гостей, вимушено переміщених, і для наших мешканців міста, яким було важко, тому що дійсно книга вона лікує, і окрім книги ви провели дуже багато цікавих, змістованих і заходів, і різних проєктів. І зроблено багато і нашою владою також. Тому дуже приємно, що в цьому році ми зблизилися ще й шкільними бібліотеками. І я думаю, що це все дасть позитивний результат, це все на користь. Ну і, звичайно, і книга лікує, і музика лікує. Це ми всі знаємо. Тому щиро вітаю також наших колег в особі директорів шкіл. Передайте вітання всім нашим викладачам, працівникам шкіл. Ви робите дуже велику справу, ви навчаєте наших дітей духовності, естетичному смаку. І ці діти вже ніколи не зроблять чогось поганого, тому що вони духовно підковані. Були вручені подяки міського голови, керівникам мистецьких установ і книгозбірень. Для бібліотечних установ цей рік був дійсно непростим. В умовах воєнного стану вони працювали з внутрішньопереміщеними особами, смілянами, не припиняли волонтерити та реалізовувати проект «Бібліотечне укриття». Завдяки ініціативам керівництва Сміли покращені і умови у смілянських книгозбірнях. Складно спочатку сприймалось і переселення двох бібліотечних філій у приміщення шкіл. Але зараз вже бачать лише перевагу у цьому процесі. Умови просто не порівняти. Зараз заходиш там, де ще є філіал, там один у нас, а потім в школу, то різниця дуже велика. Тому я дуже дякую. Це було важко, це було складно, але результат, саме головне – результат, правильно вже, плоди, як кажуть. Тому все рівно дуже класно, дуже дякую за таке переміщення, дійсно це. І я сподіваюся, що і взимку це буде тепліше, значно, бо там у нас було 9 градусів, це взагалі жах був.
Тому все, що не робиться, на краще. І дякую за таку увагу до бібліотеки. Цього року також було зроблено багато у налагодженні не просто співпраці, а дійсно партнерських стосунків між публічними і шкільними бібліотеками. Знаєте, освіта і культура завжди була, є і буде однією спільною командою. Але тепер ми ще є одна спільна людина, тому що ми фактично проживаємо в одній будівлі. Тому інтереси у нас спільні, бажання у нас спільні, а бажання у нас одне – це навчати, виховувати дітей, прививати їм любов до всього кращого. А головне – це, звісно, це перемога наших дітей. Бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність, писав ще Сухомлинський. В шкільних бібліотеках ще зберігаються знання. Робота з підручниками та довідковою літературою для учнів – це теж велика частина праці. Нехай полиці всіх книгозбірень заповнюють нові книги, а бібліотека буде завжди тим місцем, куди хочеться приходити, де завжди цікаво і захоплююче.